Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ. Програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Іван Ковалик, кандидат в народні депутати України від 163-го виборчого округу, самовисуванець. Вітаю вас. Вітаю вас і наших телеглядачів. Іване, тернополяни знають вас як громадського активіста, громадського діяча. Чому йдете у Верховну Раду і чому самовисування, а не партія? Рішення йти у Верховну Раду я приймав спільно зі своїми друзями, з самооборони Майдану, з вільних людей, з тими людьми, з якими ми пройшли Революцію Гідності, з якими ми працювали останніх 5 років. І коли ми обговорювали це питання, ми дійшли думки до того, що, на жаль, за 5 років після Майдану влада не прийняла закону про вибори. Вона його прийняла, нового закону про вибори, вона його прийняла аж під закінчення цієї каденції. Я, чесно кажучи, з ним не до кінця погоджуюсь, оскільки основному в тій частині, що реально вибори по цьому закону, вони мають пройти аж у 2028 році. Тобто це дуже, як на мене, це задовго. Зважаючи на те, ми прийняли рішення, і я особисто для себе прийняв рішення, йти самовисуванцем, покладаючись тільки на ту свою працю, яку я робив протягом останніх років, і на своїх друзів та на довіру тернополян. Чому? Тому що ті правила гри, які сьогодні, на жаль, є в українській політиці, зокрема у виборах до Верховної Ради, я з ними не до кінця погоджуюся в тій частині, що кандидати в народні депутати, йдучи від партії, просять довіри своїх виборців. Але коли вони потрапляють в ту чи іншу фракцію у Верховній Раді, вони змушені виконувати волю керівництва фракції. А це дуже часто, ця воля, вона суперечить інтересам виборців. Я не хочу цього робити, я хотів би керуватися у своїй діяльності, у своїй роботі виключно своїм власним сумлінням і тими настановами, тими проханнями, які будуть мені давати мої виборці, для того, щоб я міг бути чесним з ними і з собою. Тому я вирішив йти самовисуванцем і вважаю, що нам вже на наступні вибори до Верховної Ради потрібно запустити новий закон про вибори, який би скасував мажоритарну систему. Тому що це є неправильно, я вважаю. Я вважаю, що у нас має бути партійна система, але з відкритими списками, де кожна людина може вільно обирати, і ті кандидати, які набирають більше голосів тій чи іншій політичній силі, фактично стають і народними депутатами, і це є справедливо. На жаль, сьогоднішня система, вона не до кінця є справедливою, і через те, коли ми обираємо новий парламент, наші громадяни, і ми в тому числі дуже часто розчаровуємося в тих чи інших людях, тому що в кожній партії є люди, які мають більший вплив, ніж прості депутати. Так? І дуже часто вони, це так звані сірі кардинали, які говорять, яку кнопку тиснути, на що закрити очі, за що проголосувати, за що не голосувати. І це є недобре, тому що в кінцевому випадку страждаємо всі ми, і страждає виборець, і український інтерес. Але в такому випадку у Верховній Раді працює коаліція, створюються фракції. Чи плануєте все-таки з кимось об'єднуватися, чи вважаєте, що Іуда на полі воїн в такому випадку це можливо? Дивіться, що стосується коаліції. Для того, щоб я особисто для себе прийняв рішення, як я буду приймати рішення щодо приєднання до коаліції чи ні, мені потрібно знати, перше, які політичні партії складуть основу коаліції. Друге, якою буде текст коаліційної угоди. Ми маємо побачити дорожню карту тих рішень, яких буде приймати парламент за наступні 5 років. І третє, що для мене дуже важливо, частині коаліційної угоди, як коаліція буде планувати вирішення питання війни на сході України. Якщо я побачу, що нова коаліція у Верховній Раді буде захищати виключно інтерес українського народу, якщо я буду бачити, що нова коаліція буде продовжувати європейський вектор розвитку нашої країни, якщо я буду бачити, що в новій коаліції не буде опозиційної платформи «За життя», Віктора Медведчука, тому що ми вже бачимо по тих соціологічних опитуваннях, які в нас сьогодні є, що опозиційна платформа «За життя», на жаль, є другою в системі електоральних вподобань виборців. І це, я вважаю, велика небезпека, оскільки проросійські сили, які 5 років скуповували український інформаційний простір, які 5 років вели таку гібридну політику всередині нашої держави, вони зараз в українському парламенті будуть представлені набагато більше, ніж це було до цього. І 100% вони захочуть впливати на формування уряду, вони захочуть бути частиною коаліції. І третє, вони захочуть, скажімо так, представити нам мир
мир на тих позиціях, які будуть вигідні Росії. Тому це буде дуже важливо. І я, зважаючи на це, якщо коаліція буде проукраїнська, якщо коаліція буде захищати український інтерес, я буду частиною цієї коаліції. В іншому випадку я буду змушений бути в опозиції, захищати український інтерес, захищати українську державу в стінах парламенту. Чи робите насправді ставки, яким чином прогнозуєте нове скликання Верховної Ради, яким воно буде? От частково ми вашу думку почули, так? Угу. Що робити для того, аби не допустити реваншу, про який зараз всі говорять? На що вам би хотілося звернути увагу? Це насправді є дуже різні проекти того, який буде новий парламент. Але я його би не ділив по партіях. Я вважаю, що це є неправильно, тому що ми дуже часто ділимо систему української політики по політичних партіях. Я би все ж таки ділив український парламент на дві частини. На проукраїнську частину і проросійську частину. І я думаю, що основні, скажімо, центри впливу, які будуть в парламенті, це будуть ті народні депутати з різних фракцій, які будуть суто відстоювати український інтерес, а буде інша частина парламенту, яку буде очолювати Віктор Медведчук, Юрій Бойко та інші люди з опозиційного блоку, які будуть нам намагатися завернути мир в кольоровий папірець і підсунути. І таким чином, щоб ми, українці, здали фактично наші території. От, і це є, я думаю, що це буде ключове завдання для цього парламенту. І більше того, хочу сказати, якщо, не дай Боже, станеться так, що народні депутати з різних фракцій будуть піддаватися на план Медведчука, я вважаю, що українське суспільство не буде стояти осторонь цього процесу. Я вважаю, що якщо почнеться здача українських інтересів, то в Україні є достатньо патріотів, які будуть захищати Україну, в тому числі в Києві. Велика небезпека також полягає в тому, що яка буде поведінка Росії вже в стінах нового парламенту. Тому що ми бачимо зараз по всьому світу, Росія намагається десь впливати на ті чи інші європейські органи влади. Ми бачили недавнє рішення в ПАРЄ, де воно фактично було проросійським. І не потрібно собі думати, що Росія не захоче впливати на український парламент. А яким чином вона впливає? Це є традиційні, я би сказав, це є традиційні засоби впливу. Тобто, перше, це підкуп. Тобто, я вважаю, що Росія завезе в український парламент достатньо коштів для того, щоб купляти депутатів з різних фракцій. Тобто, тут не йде мова про якихось окремих депутатів. Всіх вони захочуть купити, вони захочуть купляти свою більшість. За допомогою грошей, за допомогою залякувань, за допомогою пошуку різних компроматів на тих чи інших людей. Тобто це є класичні ті методи, які Росія використовує в своїй закордонній політиці, в своїй міжнародній політиці, і не тільки в Україні. Але в Україні вона це також буде використовувати. І мене дуже сильно турбує це присутність в парламенті Віктора Медведчука. Останні 5 років Віктор Медведчук десь перебував в якомусь незрозумілому, скажімо, статусі на території України. Він фактично був основним комунікатором з української сторони з Володимиром Путіним і російською стороною, але йому цих функцій ніхто з української сторони не делегував. І те, що недавно заявив Роман Безсмертний, те, що саме Володимир Путін наполягав і Ангела Меркель наполягали на включення Віктора Медведчука в мінський процес. Тобто ми бачимо, звідки це відбулося. Зараз все змінюється. Віктор Медведчук стане частиною українського парламенту. Він дістане депутатську недоторканність. Він займе легальне становище. І що дуже важливо, по тій соціології, яка в нас сьогодні є, опозиційна платформа «За життя» є другою в системі електоральних вподобань виборців. Я вважаю, що це є величезна небезпека, тої, якої не було після Майдану. І тому новий парламент буде поділений на два табори. Один – це український, а другий – це проросійський табір. І вже тоді ми побачимо, як це далі буде відбуватися. Наступне, що мене дуже, чесно кажучи, також турбує, це в те, що український парламент буде оновлений дуже сильно. Тобто ми вже бачимо, що десь в районі 60% або навіть і більше, відбудеться оновлення українського парламенту. Тобто туди зайдуть люди, які дуже багато, які взагалі не працювали в системі політики. І дуже важливо, щоб ці люди змогли, скажімо так, задати нову якість української політики, в тому числі протистоячи тим загрозам, які будуть в парламенті. Так? От, і я вважаю своїм завданням в новому парламенті це також координуватися з проукраїнськими депутатами, 100% бути в проукраїнському таборі і робити все, щоб зменшити вплив Російської Федерації як всередині нашої країни,
так і на міжнародній арені. Тому що всередині нашої країни на сьогоднішній день Росія, вона там, Віктор Медведчук, є найбільшим власником інформаційного поля. Так? Це є велика небезпека, тому що ми пам'ятаємо, з чого починалися проблеми на сході нашої країни. Спочатку там відбулася інформаційна окупація, а після інформаційної окупації зайшли російські війська. Наступне, ми бачимо, що зараз на Заході почали, чесно кажучи, змінювати політику щодо України. Тому що «Північний потік-2» зробили. Друге, ми бачимо рішення Пар'є. Третє, ми бачимо, що дуже багато політиків західних хочуть знімати санкції з Росії. Тобто, і повірте, вся відповідальність в такий складний час, вона ляже на парламент. Парламент повинен бути стійким, проукраїнським, тим, який зможе захистити Україну, які б часи на нас не чекали. От ви говорите і про те, що чимало людей будуть новими у парламенті, і робота у Верховній Раді і для вас в тому числі буде чимось новим. Ви не були ще народним депутатом, правильно? Так. Як зробити так, аби оцей брак досвіду не став перепоною у тому, що ви собі запланували? Яким чином плануєте організувати роботу народного депутата свою? Дивіться, в мене є досвід, чесно кажучи, того, як працює парламент, тому що я працював і помічником народного депутата в системі в Комітеті національної безпеки та оборони. От, і я бачу, як працює український парламент, і хочу вам сказати, що в роботі народного депутата дуже важливо дві речі. Перша річ – це не втрачати зв'язок з реальністю. Тобто, бо ми дуже часто бачимо, коли депутати потрапляють в парламент, вони дуже часто про все забувають. Вони забувають про де є український інтерес, а де його нема. Вони забувають про інтерес своїх виборців. Ну, я думаю, наші телеглядачі не всі бачили свого народного депутата за 5 років каденції. Тобто, це є велика проблема. І друге – це саме відстоювати український інтерес в українському парламенті. Ті правила гри, які в українському парламенті, вони мені не до кінця подобаються. Так? Тому що, наприклад, в нас не є відкрита політика. Ви бачите, що в нас за дуже короткий час дуже швидко створюються партії. За допомогою грошей через національні телеканали, через інші засоби реклами ці партії набирають величезну популярність. Дуже швидко люди цими партіями зачаровуються. Вони проводять багато депутатів українських в парламент. Проходить місяць, два, три. І з цього і зачарування люди починають розчаровуватися. Чого? Тому що ці обіцянки, ці очікування, вони не виправдовуються. Тобто через те я дуже намагаюся бути щирим зі своїми виборцями і кажу, що я не обіцяю того, що я буду робити дороги. Але я обіцяю те, що я зроблю все, щоб місцева влада цю дорогу зробила. Тому що це не є моя відповідальність. Я не можу цього обіцяти, тому що я буду нещирим. Я не пообіцяю, що я зроблю якийсь там дах на будинку, тому що я не можу цього зробити. Але я можу провести комунікацію з місцевою владою, щоб вона звернула на цю проблему увагу і зробила цей дах. Тому що я вважаю, що основним завданням народного депутата є те, що він повинен займатися законодавчою діяльністю та відстоювати український інтерес. А в нас відбулося за часи незалежності викривлення. Через цю мажоритарку, яка є присутня, тому що є місцеві феодали, які замість того, щоб говорити про сутнісні речі, роблять там майданчики, намагаються десь там задобрити людей, дехто взагалі гречку роздає. От. І після того вони купляють таким чином довіру виборців, йдуть в український парламент. І дуже часто український виборець, і ми дуже часто думаємо, що народний депутат має там фарбувати лавочки. Займатися місцевими якимись проблемами місцевого так. рівня, так? Так, але для того, щоб лавочки фарбувалися, для того, щоб робилися дороги і так далі, будуть вибори до місцевих органів влади. Це є безпосередня відповідальність тих людей, які будуть обрані в ту ж саму Тернопільську міську раду, які мають місцевий бюджет, який його розподіляють і скеровують на ті чи інші проблеми. Завданням депутата є комунікувати з Кабінетом міністрів України для того, щоб заводити субвенції в місто. Тобто він може це робити, і я буду це робити. Тобто у нас є ряд проблем, ряд важливих проблем, які потрібно вирішити. Наприклад, до прикладу, взяти міст біля села Великі Гаї, який вже не робиться досить довго. Я вважаю, що народні депутати повинні і долучитися максимально до того, щоб, зважаючи на те, що місцева рада не має таких можливостей, щоб цей міст зробити самотужки, щоб була субвенція з Кабінету міністрів України, і після того цей міст був зроблений. І ну, це є такі великі інфраструктурні об'єкти, які потребують допомоги Кабінету міністрів України. Тобто народний депутат має важелі впливу і може допомогти на місцях, але це не
його безпосередня частина робити. Так, безперечно. І зараз дехто так і намагається йти до Верховної Ради. Я, чесно кажучи, бачу по соціальних мережах, як там роздають гречку, роздають різні продовольчі пакети, намагаються десь там депутати, розрізають стрічки, відкривають певні об'єкти. Знаєте, мені це нагадує, це те саме, як піти в банкомат, запхати карточку, отримати гроші і подякувати банкомату, що він віддав вам ваші гроші. Тобто ці об'єкти, які робляться, вони робляться з державного бюджету. Це не депутат приїхав, своїх кишень витягнув кошти і щось робить. Чого? Та тому що зарплата в нього в районі 40 тисяч гривень. Тобто він не може робити інфраструктурні об'єкти за свої власні кошти. Ці кошти – це і державний бюджет, це і наші спільні кошти. І не потрібно спекулювати на тому, що хтось там щось там комусь робить. Це кошти наші, які витрачені на наші потреби. Крапка. Я вам дякую за розмову, за роз'яснення і вашу позицію. Нашим глядачам, нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Іваном Коваликом, кандидатом в депутати Верховної Ради України від 163-го виборчого округу. Самовисуванець Іван Ковалик. До зустрічі на телеканалі «Інтиба».